Євген Коваленко – футболіст запорізького клубу «Металург». Захоплюється цим видом спорту з 10 років. Каже, дізнався про аукціон минулого тижня та вирішив взяти участь. Віддав одну зі своїх футболок. Футболка футбольного клубу «Металург» нинішнього сезону з моєю фамілією, без поражень. Конкретно ця футболка около 27 ігор где-то видела. Даже были голы, поэтому... И все успешные? Все в основном успешные, но не беспрогрешно, конечно. Загалом на цей аукціон виставлені 9 футболок гравців різних українських футбольних клубів, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Металург» Олександр Шевченко. Насамперед, це футболки з нашого рідного МФК «Металург», це футболка Євгена Коваленка, це домашня форма, також домашня форма запорізького «Металургу» Володимира Польового та виїзний комплект. Футболка луганської «Зорі» Єгора Шалфеєва, краматорського «Авангарду» і Володимира Близнюка, воротарська ігрова футболка з сезону 2020-2021 з турніру «Ліга Європи» воротаря луганської «Зорі» та національної збірної України Микити Шевченка, футболка донецького «Шахтаря» Олега Данченка, потім ігрова футболка команди «Коня Спорт» – це Оречина Євгена Опанасенка та футболка одеського чорноморця Владислава Хамилюка. За словами Олександра Шевченка, запровадили зміни до другого аукціону, який розпочався 2 травня. Триватиме 72 години, тому що за підсумками першого ми зрозуміли, що на тиждень або на більш тривалий термін не потрібно робити, тому що деякі учасники не активно вели себе впродовж тижня, а за останні 10-15 хвилин ми не встигали обробляти ставки. І трохи змінили правила аукціону, хочемо затестувати такий варіант, що за підсумками 72 годин три найактивніші чоловік або жінка, які активно робили ставки, вони в режимі онлайн, як у звичайному аукціоні, будуть робити ставки. Подробиці аукціону можна знайти на сторінці дитячо-юнацької спортивної школи з футболу «Металург» в Інстаграмі, каже Олександр Шевченко. Стартова ставка на кожен із лотів – 1500 гривень. Новини на Суспільному. Запоріжжя.